З Оленою Козар, лікарем-епідеміологом Хмельницького обласного центру громадського здоров'я. Добрий вечір. Добрий вечір. З пані Оленою поговоримо про щеплення від ковіду вакциною, яка залишилась невикористаною з тих чи інших причин після щеплення планового. З яких причин вакцина залишається невикористаною? Ну, по-перше, причина може бути будь-яка, але саме найбільше це є. Можливо, хтось відмовився, можливо, у пацієнта були протипокази, можливо, просто не прийшли. Зниження імунітету, можливо, хтось злякався виробника, індійського виробника. Скільки причин? Скільки причин може бути? Можливо, не здужає саме в цей момент, може, так? Саме в цей момент не здужає. Підвищилась температура тіла. З таких причин може і щеплення ніби як відмінити. Тобто є люди, які з об'єктивних причин не можуть щепитися, а є ті, суб'єктивна причина. Суб'єктивна причина, да. І як змінилася кількість таких людей, які з суб'єктивних причин не змогли? Ну, я скажу, що на 14 число, бо на сьогодні в мене ще даних не було, на 14 число, на вчорашнє, у нас в області зроблено 1548 щеплень. Тобто це є, сказати, мало чи багато, ну, не можемо сказати, тому що вакцинація продовжується, люди щеплюються і багато хочуть. Тому сказати, що це сьогодні мало чи багато, я не можу. Зараз вакцинуються лікарі, та категорія, яка входить перший етап. Перший етап. Так, тобто це планові. А є серед тих, хто хоче, не тільки ті, хто належить до цієї категорії, ми про це поговоримо, як їхнє бажання задовольнити і чи можливо це зробити. А поки розкажіть, як постачається та вакцина, в яких вона, в якому вигляді постачається, скільки вона може бути такою, якою ще можна щепитись? Вакцина поступає з Міністерства охорони здоров'я до нас на базу медпостачання. Вакцина поступає у ящиках з холодоелементами. І так само вона і розгружається в холодильні камери. Ця вакцина, яка на сьогодні в нас є, AstraZeneca, вона може зберігатися при температурі плюс 2, плюс 8, і вакцинація розпочалася була саме з міста Хмельницькому. Первинна ланка приїжджала на базу, брала вакцину в сумки-холодильники, повністю окомплектоване, і тоді виїжджала на пункт щеплення і робили щеплення. Зараз вакцинують, проводять щеплення бригади. Микола Габрикевич, санітарний лікар Хмельницької області, сказав, що таких бригад мобільних 9. Це вже навчені люди. І проходить ця вакцинація планово в тих місцях, які зазначені за планом. Якщо там стається така ситуація, що хтось відмовився, хтось не прийшов, залишилась вакцина, що з нею роблять далі? Робили до цієї пори? До цієї пори у нас на утилізацію пішло лише 2 дози. Це не є багато взагалі. І завжди контингент знаходили медичних працівників, які мали бажання щеплюватися, які підлягали на перший етап, і їм проводили це щеплення. І наразі у нас Міністерство охорони здоров'я дозволило ввести зміни в дорожню карту, видали наказ номер 443 від 11 березня, де дозволяють підтягувати осіб з наступного етапу, щоб не пропадали ті дози, які залишилися. І це є наступний етап, другий етап, це є працівники первинної ланки, саме сімейна медицина, це є соціальні працівники, тобто якщо соціальний працівник має декілька старих осіб,
і надає їм допомогу, такий соціальний працівник має право зараз щепитися. А також зараз дозволено публічним людям і громадським діячам. Ну, ми трошечки згодом про це поговоримо, а поки ви сказали – утилізація. Так. Утилізовано дві дози. Всього. Чим відрізняється утилізація, таке слово, цієї вакцини від тих вакцин, які, можливо, утилізуються іншого призначення? Абсолютно нічого. У нас є вакцини на рутинну імунізацію, точно так само багатодозні, і так само всі щеплюються, і цими вакцинами ми щеплюємо то, що доросле населення, а все і дитяче, від новонароджених діток, і так само, якщо залишаються дози, вони утилізуються, нічим воно зовсім не відрізняється, і Міністерством охорони здоров'я є надані можливі розливи на цю вакцину, тому що вона багатодозна. Так що від AstraZeneca нічим не відрізняються. І так само AstraZeneca від інших вакцин. Утилізовується вона точно так само. А тепер про ті вакцини, ті дози, які залишаються, і як з ними можуть скористатися. І хто? Ви сказали, що це можуть із другого етапу. Так. Да. Але от в тому наказі Міністерства охорони здоров'я України від 11.03.2021 року номер 443 сказано, що от можуть записатися на залишкові дози вакцини проти COVID-19 окремі категорії. Як це зробити і хто може претендувати на це? Згідно цього? Згідно, відповідно до цього наказу, першими Міністерство охорони здоров'я рекомендує щеплювати учасників бойових дій на Донеччині та Луганщині, які були, також депутатів, керівників центральних органів виконавчої влади, обласних адміністрацій, обласних рад, органів місцевого самоврядування, а також видатних людей, такі як письменники, журналісти, музиканти, актори, телеведучі, також можуть бути діячі культури, спортсмени. Всі ці люди можуть записатися на щеплення і до них будуть телефонувати, і вони будуть домовлятися на час, який вони можуть прийти. Чи маєте інформацію, скільки вже щепилося людей цієї категорії, про яку ви щойно сказали? Якщо на вчорашній день я мала інформацію, з цієї категорії щепилося в нашій області 19 людей. Вони були десь зареєстровані, записані, чи це так спонтанно вийшло? Це, мабуть, так спонтанно вийшло, почали, попросили людей, і вони прийшли. Відразу після того наказу. Після того наказу, так. Якщо говорити про якусь систему, про якусь процедуру, як записатися тим, хто хоче? На сьогодні є на центрі Хмельницького обласного центру громадського здоров'я, на сайті центру громадського здоров'я, на сайті обласної державної адміністрації, на сайті департаменту охорони здоров'я є посилання, де можна зареєструватися цим всім категоріям, яким я тільки щойно назвала. Заходити, посилання є на запис на залишкову вакцину, і можна записатися, де ви вказуєте своє ім'я, прізвище, рік народження, обов'язково вказати від діяльності, хто ви є. І реєстрація проходить. Я реєструвалася, там ще вказується, де перебуває людина в робочий час. Так. Для чого це? Дивіться, тому що є такі випадки, до прикладу, якщо людина десь з Ярмолинці чи з іншого якогось району, а працює, наприклад, в Хмельницькому. Тому ми просили, ввели таку графу, щоб ще знати, де працювати, щоб знайти краще цю людину. Якщо вона працює в Хмельницькому, якщо це буде мобільна бригада в Хмельницькому, вона її щепить в Хмельницькому. Якщо це буде по місцю проживання, то це буде по місцю проживання.